Сьогодні на фестивальному причалі людей обливали холодною водою. Так ДСНСники рятували мешканців від спеки. Дві пожежні машини одночасно зі шлангу поливали всіх, хто хотів освіжитись. Найбільше відгукнулись діти, але й дорослим така ініціатива рятувальників сподобалась. Ой, супер вообще, знаете, прям аж, ну, посвежело, класс. Так бы почаще бы здесь сделали, было бы очень круто. Класс, круто, это, ну, в такую жару лучше, ну, хоть каждый день такое проводить. Я думаю, желающих будет, ну, те, кто гуляет в такую погоду, я думаю, будет классно.